28 серпня у Нью-Йорку пройшла чергова церемонія нагородження MTV Video Music Awards. Блискучу статуетку за найкращі візуальні ефекти цього разу отримали українці – дніпровська студія Gloria FX. Приводом для статусної нагороди стала робота над відео для гурту Coldplay на пісню «Up and Up». Експерти вже називають стрічку найкращим кліпом сучасності. Самі ж переможці